Біль у горлі, нежить, кашель та підвищення температури – такі симптоми грипу. Недугу на собі відчула і дніпрянка Любов зі своїм 10-річним сином Артемом. Каже, хлопчик підхопив хворобу у школі. Там багато дітей ходили з кашлем, і він вже прийшов додому і почав кашляти, а вночі стало погано вже дуже. Кашель, насморк, температура – все як завжди. Погода помінялась, і воно все. І я в місті з ним трішки захворіла. Саме з холодами і зросла кількість захворювань, кажуть медики. Фахівці радять, аби не підхопити вірус, треба вести здоровий спосіб життя або ж вакцинуватися. Будь-яка вакцина, в першу чергу, вона призвана захистити людей. Їх клінічна картина може бути дуже різноманітною. Від просто температури, нежиттю, кашлю до пневмонії, як ускладнення. І тому щеплюються люди, в першу чергу, від грипу і коронавірусної інфекції, бо вони не найбільш дають багато ускладнень. Аби уникнути ускладнень при можливому захворюванні на грип, щепитися вирішила і я, тож йду спочатку на прийом до лікаря. Чи є хронічні захворювання та яке у мене самопочуття – це перші запитання, які ставить медикиня. Потім я підписала угоду та обрала вакцину. Їх усього два види в країні, а ціна в середньому – 500 гривень. Ліки придбала одразу у клініці, тож зараз буду вакцинуватися. Вакцина «Ваксигрип Тетра». Перевіряєте серію та номер. Угу. Холодна з холодильника. Тепер готуйтесь до вакцинації. Тримайте. Дякую. 30 хвилин ви знаходитесь на території клініці, і якщо все добре, по самопочуттю можна йти додому. Добре, дякую. 8 тисяч людей – саме стільки звернулося до закладів охорони здоров'я області минулого тижня. Серед них майже половина – діти. У порівнянні з попереднім захворюваність зросла на 17%. Цьогоріч до гострих респіраторних захворювань відноситься і ковід, кажуть в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Якщо раніше ми вели особливий там облік, кожний хворий підлягав епідеміологічному розслідуванню, звітуванню, то зараз вже ковід віднесено до групи гострих респіраторних хвороб і збираються узагальнені агреговані дані. І за останній тиждень у нас було зареєстровано трошки більше 400 випадків захворювання саме на ковід. Утім, медики заспокоюють. Порівняно з минулим роком хворих на ковід стало менше у десятки разів, а на грип – удвічі. Альбіна Гриненко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».